Дорогі земляки, минає 2022 рік, найдраматичніший в історії сучасної української держави. Рік тяжких випробувань і великих людських трагедій. Він змінив життя кожного з нас, змінив країну, змінив світ. Напевно, хтось назве його найтяжчим і найтемнішим з тих, які ми з вами досі переживали. Але він показав нам світло всередині кожного з нас, приніс розуміння власної сили, окреслив чіткі межі нашої особистої відповідальності на власній ділянці фронту. І на ній кожен з нас докладає зусиль до нашої спільної перемоги. Донеччина була і залишається передовою українського спротиву. Назви наших міст і селищ стали символами незламності. Наші воїни – взірцем майстерності і мужності й звитяги. Вони розбивають вщент усі спроби росіян вийти на адміністративні кордони області. Ціною власного життя виборюють наше право завжди бути невід'ємною частиною соборної української держави. Шлях до нашої мети – перемоги – ще далекий. І на ньому на нас чекає багато випробувань, важкої праці, болючих втрат. Але ми обов'язково подолаємо його з честю і гідністю, адже боремося за своє. З любов'ю і повагою до кожного клаптика нашої землі. Зі щемливим бажанням якнайшвидше повернутися до мирного життя, до розбудови власного простору у нашому спільному українському домі, під нашим прапором кольору неба і хлібних ланів. Хай рік, що наближається, здійснить наші мрії про мир і добробут, веселі свята у родинному колі, радісні дитячі посмішки, здоров'я і щастя наших рідних і близьких. Переможного нам 2023 року!